Літо, пора відпусток. Проте не для них. Для квартирних крадіїв розпочинаються жнива. Зазвичай влітку у поліції фіксують ріст крадіжок на 10-15%. Власники залишають свої помешкання без нагляду і суттєвого захисту. За даними експертів, 80% вхідних дверей відмикають за кілька хвилин звичайними господарськими інструментами. Консьєржка київської багатоповерхівки показує всі можливі виходи з будівлі. У бійців приватної служби охорони є інформація про квартирних злодіїв, які забралися на один з поверхів. Чоловік із кейсом для інструментів полює на те, що погано зачинено. Щоб відчинити двері, йому не потрібні відмички чи спеціальні навички. Це набагато простіше. 80% фізичного взлому – це от цей інструмент, який я вам зараз показую. Отвертка, пасатижі, розводний ключ, молоток і нож для різки металу. Ігор уже 19 років конструює зламостійкі двері. Його вчителі – це квартирні злодії. Чоловік вивчає кримінальні способи зламу. В цьому салоні цілий музей, понівечений злочинцями замків та дверей. Отогнув метал. Бачите, як він легко, насправді, деформується. Отак от розкрив. Добрався до механізму замка. І просто його випотрошив. Домушнику знадобилося лише 2 хвилини, щоб потрапити до квартири. Бо двері українських квартир більше схожі на консервні бляшанки. Ще раз. Так, це все було. Двірочка невзломостойка. Це Михайло. Його викликають, коли квартиру вже пограбували. Він одним поглядом може оцінити, скільки протримуються ваші двері під тиском злочинця. Циліндр найдешевший, який відкривається за секунди. Нижній замок виламується за секунди, верхній – за хвилину, прогнозує слюсар. Проте навіщо порпатися так довго? Експериментальним шляхом доведено. Однією фомкою та молотком за 35 секунд. У цього чоловіка вхідні двері злочинці вирішили не чіпати. Залізли на дачу через вікно. Були зняті штапики, стекла, спасибо, оставили цілими, не розбили. От, проникали через вікно. Витягли ноутбук, модем, будівельний інструмент, гумовий човен та інші речі приблизно на 30 тисяч гривень. І таких випадків лише в Ірпені фіксують по 15 щодня. В поліції переконують, кожен третій злочин розкривають, проте статистику щоразу псують літні відпустки. Їдете за відпустку, то не треба про це писати у всіх соціальних мережах, що як ви там гарно проведете час, і такого-такого-то часу у вас там не буде. А перед цим ми буквально за 2 тижні купили шубу красиву і показували, яка вона гарна, вона буде вдома, коли я буду у відпустці. У поліції радять ставити пультову сигналізацію, відеоспостереження, міцніші двері та хитріші замки. В перший день відпустки розумні люди радять розпочинати з роботи. В моєму випадку – з підвищення безпеки власної квартири. Відеокамера не панацея, лише на неї не варто розраховувати. Найкращі охоронці – доброзичливі сусіди та родичі. Вони забиратимуть пошту, вмикатимуть світло і лякатимуть домушників, поки ви відпочиваєте. Ігор Бондаренко, Сергій Кисельов, Андрій Хлус, Спецкор, 2+2.